Значить, у нас уже певний час випускають в Україні такі от пластикові рамки. Піврамки з пластиковою серединкою, з видаленими чарунками, для того, щоб бджоли вже будували тут рамку на цій жорсткій основі. Доволі жорстка рамка, хороший такий каркас. Це наше українське виробництво. Значить, я їх придбав, дві штучки. І тепер чекаю весни, щоб їх протестувати. Значить, першим ділом, коли як тільки бджоли почнуть тягнути ощину, почнуть на садках, чи можливо на ріпаку, коли буде зручний момент, я їх поставлю в корпуса і спробую. І подивлюсь, як вони себе покажуть. Звичайно, я зніму продовження на відео, як це буде відбуватись. Їх потрібно буде ще пофарбувати воском, кісточкою. Ну, значить... Такі от вже рамочки у нас з'явились в виробництві. Воно в вигляді Гофмана зроблено, але це тут, скоріш за все, 25 мм. Просто. А тут ще тоньше виходить. Тобто тут це звична рамка без Гофмана, виходить. Ну що ж. Продовження я зніму вже весною і викладу на YouTube каналі на своєму. Подивимось, як бджоли відбудовують такі стільники вітчизняного виробництва. Звичайно, мінус. Якби вони вже були покриті хоча б тонким шаром воску, це був би плюс. Щоб не потрібно було б заморачуватися. Значить, роздрібна ціна 30 гривень одна штука і доставка. Ось такої рамочки 30 гривень. Це роздрібна ціна в роздрібних магазинах. В будь-якому ви зараз можете в пасічницькому магазині за приблизно такі гроші її купити. Її плюс в тому, що вона вже готова з плечиками, з усім. Тобто ви просто їх набрали і поставили в вулики.